кочами глінконні, живемо на підлозі, досі-досі та вольні. А хто си мерисей, я ж знав, що до чого, в результаті чого, а ми не маємо нічого. Ти забий на ближнього твого, диктує система, де лише одне лаве, єдина тема, там не розбиває права. Я більше до цифру, де я матрика і трактору, про їх речу. Yeah.